Слава Україні! Шановні мешканці та захисники Півдня України! Противник продовжує тактику артилерійсько-мінометних обстрілів та ракетних атак по наших позиціях та населених пунктах з мирним населенням. Активних дій не веде, намагається закріпитися на своїх рубежах оборони. Касетними снарядами знов обстріляно Криворізький район, дві громади – Апостолівську та Зеленодольську. У двох селах – Новосеменівці та Мар'янському – руйнування житлових будинків. Попередньо люди не постраждали. На Миколаївщині внаслідок обстрілів села Лимани Галицинівської громади зайнялося поле з урожаєм та лісосмуга. Потерпілих немає. На світанку обстріляно передмістя та промислову інфраструктуру обласного центру. 5 ракет випущено, ймовірно, зенітно-ракетних системи С-300. Втрат та постраждалих нема. У відповідь нашими ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено удар по ймовірному району стартових позицій ЗРК С-300 в районі Олешківських Пісків. А серед ночі влучно атаковано пункт управління ворожими військами в Таврійську. Остаточні втрати противника дорозвідуються і уточнюються. По Одещині ворог наніс 2 ракетних удари із застосуванням авіації. 7 ракетами атаковано прибережну смугу, виробничу та критичну інфраструктуру регіону. Зафіксовано влучання ракети в приватний одноповерховий будинок в одному з прибережних селищ. Ударною хвилею пошкоджено прилегли будинки, дерева, автівки. Пожеж не виникло, постраждалих нема. Ще 3 ракети Х-31 влучили по сільськогосподарських угіддях регіону. Пожеж та постраждалих не було. Корабельне угрупування ворожого флоту продовжує блокаду суднопласту в північно-західній частині Чорного моря. Склад без змін. 2 ракетних, 2 великих десантних кораблі тримають загрозу ракетних ударів та десантної операції у статусі «Імовірно». Контрдиверсійні заходи на Одещині тривають і мають результати. В Одесі затримано російського агента, який розвідував місце знаходження та переміщення українських військових підрозділів, протикорабельних комплексів і систем протиповітряної оборони у причорноморських районах України. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Не нехтуйте повідомленнями про повітряну небезпеку. Пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб. Інформуйте компетентні органи. Не наражайте себе і близьких на неприємності і біду. Не відвідуйте заборонених зон та об'єктів. Не чіпайте підозрілі і небезпечні предмети. Інформуйте про таке відповідні структури. Не розголошуйте відомості про діяльність та переміщення наших підрозділів. Не допомагайте ворогу. Вірте в сили оборони. Тримаємо стрій. Все буде Україна.